період карантину більшість держустанов обмежують прийом громадян та відмовляють у наданні послуг. Про те, що робити, коли питання термінове і потребує швидкого вирішення. От як, до прикладу, в Юрія. Хлопець сьогодні ж хоче закрити свій бізнес. Прийшов в ЦНАП для того, щоб закрити підприємницьку діяльність у зв'язку з тим, що я покидаю робоче місце, а сам я з Львівської області і який зараз там. Я переживаю, хочу переїхати з Закарпаття до себе додому. І хочу закрити всі питання по підприємницькій діяльності. Сама процедура вона не є повільна. Досить швидко, як ви бачили, що я зайшов 2-3 хвилини, написав 3 заяви і все, я вільний. Карантин карантином, а ЦНАП працює. Щоденно з 8:30 до 16:30, крім суботи. У ситуації з Юрієм допомогли швидко та якісно. Проте адміністратори попереджують, скористатись бажаною послугою потрібно попередньо записавшись за телефоном, аби уникнути скупчення мешканців задля їхньої ж безпеки. Заявники, суб'єкти звернення, які звертаються до ЦНАПу, попередній запис телефонують на мобільні телефони, які вивішені, або на робочі телефони. Ми заявників записуємо і по одному приходять на прийом громадян. Станом на сьогодні, в період карантину, найбільше послуг – це реєстрація місця проживання, видача довідок. Обмеження в послугах також є, і не всі доступні в карантин. Однак, якщо вам потрібна реєстрація авто чи місця проживання, видача дозволу на участь у дорожньому русі, всі ці послуги вам обов'язково нададуть. А ще все це можна оформити в онлайн-режимі. Заходячи на сайт Ужгородської міської ради, от я набрала зразу, от, Ужгородська міська рада, ЦНАП. От, щоб люди могли зайти в ЦНАП, є посилання на портал адміністративних послуг. От, посилання на портал Центру надання адмінпослуг, люди можуть зайти. От, і тут у нас є всі наші послуги, які ми надаємо. Є онлайн-послуги, ми нажимаємо на онлайн-послуги. І тут перелік всіх онлайн-послуг, їх тут у нас 22. Під до особистого кабінету, да, електронну адресу, пароль вказують особа. І ця заявочка буде у нас, ми будемо бачити, розглядати її, і відповідь уже людина отримає на видачі. Завдання ЦНАПу навіть в таких умовах – працювати швидко та якісно, запевняє мер міста Богдан Андрієв, забезпечуючи максимальний комфорт городянам. Якщо онлайн все можна зробити спрощено, то в ситуації з Юрієм потрібно особисто приходити до центру, аби вручну написати всі заяви. Якщо треба якісь документальні оформлення провести, то, звичайно, громадянам необхідно прийти в центр надання адмінпослуг, щоб отримати послугу. На сьогодні центр надання послуг є одним з найзатребуваніших. В період карантину прийнято 472 послуги, з них онлайн – 163, поштовим зв'язком – 86. Всього з початку 2020 року надано 7102 адмінпослуги.